Вітаю в ефірі «Зона ризику». Сотні тисяч людей у різних куточках України вийшли на майдани. Кількатисячний натовп – це велика сила. Як правильно поводитись учасникам мітингу, щоб їх почули? Що робити, якщо ви стали заручником натовпу? І як мінімізувати кількість жертв і руйнацій, якщо натовп став некерованим? Про це ми сьогодні поговоримо. Анатолію, які юридичні підстави проведення зібрань в Україні? Доброго вечора. Зразу хочу зазначити, що єдиною правовою підставою для проведення таких мирних зібрань на даний час є Конституція України. Статтею 39, вона не така велика, тому я її процитую, Конституцію України передбачено. Громадяни мають право збиратися мирно, без зброї і проводити збори, мітинги, походи і демонстрації, про проведення яких завчасно сповіщаються органи виконавчої влади чи органи місцевого самоврядування. Обмеження щодо реалізації цього права може встановлюватися судом відповідно до закону і лише в інтересах національної безпеки та громадського порядку з метою запобігання заворушенням чи злочинам для охорони здоров'я населення або захисту прав і свобод інших людей. Інших законодавчих актів на даний момент, які б передбачали порядок, підстави проведення мирних зібрань, немає. На розгляді в Верховній Раді знаходиться закон, верніше, два проекти законів про свободу мирних зібрань, які мали б, скажімо, в юридичній площині встановити порядок проведення цих зібрань, інші спірні моменти, які можуть виникнути. Однак на даний момент вони не прийняті, тому я не бачу підстав на них зупинятися. Хочу зразу додати, ну, в принципі, так думаю, в глядачів зразу виникає питання, що означає завчасно сповіщаються органи місцевої влади чи органи місцевого самоврядування. Значить, з цього приводу є роз'яснення Конституційного суду, яке зроблене ще в 2001 році. Однак і в цьому роз'ясненні чіткий термін завчасного сповіщення не передбачений. Тобто в рішенні Конституційного суду йдеться про те, що організатори мирного зібрання повинні завчасно попередити органи місцевого самоврядування. Тобто мається на увазі, що виходячи з кількості учасників цього зібрання, можливо, виходячи з маршрутів проведення чи місця... Анатолію, чи треба повідомляти про кількість учасників? Адже 20 чоловік, 200 і кілька тисяч – це вже різні рівні безпеки. Валя, законом цього не встановлено. Тому є дуже багато спекуляцій з цього приводу. І, відверто кажучи, вивчаючи судову практику, тому що, як сказано в другій частині 39 статті, це проведення таких заходів може бути обмежене судом. Ну, я не знаю, наскільки це правильно, але в інтернеті я знайшов такі дані, що близько 90% подань органів місцевого самоврядування про заборону проведення таких заходів задовольнялися судом. Якраз це через те, що не врегульовані оці питання про кількість. Тобто ніхто не зобов'язаний повідомляти кількість учасників. Хоча з іншої сторони це цілком логічно, тому що виходячи з норм цієї статті, якщо повідомляються органи місцевого самоврядування, вони повинні забезпечити, скажімо, наявність працівників правоохоронних органів, і, знову ж таки, від кількості залежить необхідна кількість цих працівників. Крім того, необхідно забезпечити, скажімо, інший там порядок проведення, можливо, перекриття певних вулиць і тому подібне. Але на даний момент немає юридично визначеного оцих таких даних. Чим небезпечні багатотисячні зібрання? Питання до Сергія і до Світлани. Ну, в першу чергу людина, яка опиняється в натовпі, серед натовпу людей, ризикує отримати травми або навіть загинути внаслідок тиснів, яка виникає в результаті паніки. Отже, головне – це не допустити паніки. Так, головне в натовпі – це не допустити паніки. Основна така порада з точки зору безпеки життєдіяльності – це
людям уникати великого скупчення людей, особливо агресивно настроєних людей, особливо людей, які перебувають в нетверезому стані. Якщо вже людина опинилася в натовпі серед людей великої кількості, необхідно вжити всіх заходів, щоб себе убезпечити. Як поводитися у натовпі, ми поговоримо згодом. Зараз нам необхідно зрозуміти, як поводити правильно себе на мітингу, щоб, власне, не створити оцієї паніки, яка є небезпечною. Ну, натовп – це, в першу чергу, хаосне зібрання людей, які різні по соціальному статусу, по рівню освіти і, взагалі, по поглядах життєдіяльності, ну, взагалі, різних людей. І натовп небезпечний тим, що в нього відбувається навіювання, емоційне зараження. Тому що разом, типу, об'єднавшись, відбувається таке поняття, як аморфність. Тобто в натовпі кожна людина втрачає свою особистість, і натовп перетворюється на колективне безсвідоме. І при умові впевненого в собі мудрого лідера або оратора, який візьме на себе таку функцію, він може так скерувати натовп, що натовп взагалі він буде думати тільки, скажімо, ну, колективними думками і виконувати ті дії, які їм пропонуються, наприклад, ораторами, лідерами. І тому це є небезпечно, тому що впевнений і мудрий оратор, він може спрямувати цей натовп як в позитивну сторону, так і в негативну, правильно? Він може як і, ну, закликати до спокою і якби провести мітинг, правильно, який може там обговорити щось, або може настроїти радикально і скерувати цей же ж самий натовп на якісь агресивні дії і вчинки. Отже, організатор – це величезна відповідальність. Так. Любомире, як контролювати ситуацію, якщо на Майдані кілька тисяч людей? Ну, перший раз ми стикнулися з цим 24-го числа, коли розпочали студентський страйк і прийшло 3 тисячі студентів. От тоді якби відчули оці всі організаційні моменти, як потрібно, наскільки організувати колону, що має бути кілька ораторів, які, по-перше, мають вести колону, має бути обов'язково це, що йде спочатку, це, що йде завершені колони. Обов'язково оратори вони мають бути. Власне, яка людина може бути оратором? Це має бути, по-перше, психічно врівноважена людина. Все перечислено. Однозначно. Це має бути мудра людина, яка, по-перше, не є провокатором, яка виконує ті інструкції, які дали їй організатори. Так? Тобто вона не має проявляти якусь ініціативу, яка безглузда, яка потім може наробити шкоди. Тому що, по-перше, натовп великий. По-друге, ми коли йшли, наприклад, вулицями, так? Тобто потрібно йти в рамках закону, там, не порушувати правила дорожнього руху, там, не перевертати машини. Тому що може вибігти якийсь хлопець, сказати, давайте все палим, витягне коктейль Молотова і почне просто все змітати. І люди підуть за ним, тому що люди не контролюють. Так? Тобто треба дуже чітко все тримати. От, власне, як розпізнати такого провокатора і як його знешкодити? Як розпізнати? Розпізнати, він може бути у масці, це якщо дуже себе видає. Він може ніяк себе не видавати. Якщо я можу сказати, як запобігати. Це всім розійтися і сказати, і почати на нього словесний тиск. Тобто це провокатор, вийде звідси, заберіть його, виведіть, там, підійдіть і цей, вивезти і все. Тому що по-іншому ніяк. Але якщо люди вміють організуватися оці, відповідно навколо нього. І що треба обов'язково мати з собою? Вам доводилося ночувати, особливо ті перші ночі на Майдані. Оскільки ви пластун, ви, напевно, знаєте основні правила. Що потрібно і чого, от, власне, не потрібно? Що може навіть шкодити? Потрібно – це хороше спорядження. Якщо ми ночуємо наметах, то, по-перше, намет має бути розставлений на піддонах. Має бути карімат, і так як зараз були дуже холодні умови, то має бути навіть 2-3 карімати. Там спальний мішок, як мінімум, з мінусовою витримкою температури. Тобто це якби такі базові речі. Ми продовжимо зараз, оскільки я почула, що має витримувати карімат і спальник мінусової температури, отже є загроза переохолодження тих людей, які особливо вночі на Майдані. Романе Мар'яновичу, можливо, ви ще якісь загрози для здоров'я тих людей, які на Майданах бачите? Так, так, дякую за питання. Ну, я вчора бачив інтерв'ю з Києва, і там теж запитували про переохолодження, і один мітингар сказав, що, ви знаєте,
Ну, всі засоби, він сказав, починаючи навіть з того гічишника, який ставлять як стільки для того, щоб зігрітися. Дійсно, це елемент зігрівання. Він каже, а взагалом в нас всі грила ідея. Напевно, я з ним десь погоджуюся. Але коли я, як медик, як прагматик, я повинен говорити про ті речі, що дійсно стояння на місці, а погода зараз дуже несприятлива, йде зима, вона вже почалась конкретно. Звичайно, це загрожує загальному переохолодженню. Є такі терміни в медицині. Що для цього потрібно зробити? Я тут не оригінальний в своїй відповіді, звичайно, тепло вдягатися. І якій одежі бути пріоритет? Краще, щоб якийсь пуховик, якісь теплі шисані, не брати синтетики ніякої. Обов'язково взуття повинно бути і в плані безпеки, не особливо для жінок, дівчат не з високими каблуками, про це ми будемо говорити. А тверда підошва така, масивна підошва, яка би, може, навіть ті самі сільки. От. І не знаю, чи підемо про алкоголь, наперед кажу, категорично не бажано вживати алкоголь. Потім, може, детально скажемо, чому, як медик скажу. До слова, в центрі Тернополя заборонили. Заборонили, дуже правильно зробили, абсолютно, однозначно. Ви бачите, що якщо натовп не є дуже щільний, то ви бачите, що роблять і в Тернополі, і на Майдані. Пританцьовують, трошечки так потупують ногами, тобто рухаються для того, щоб трошечки покращити кровь, тому що надмірне стояння дійсно в першу чергу викликає переохолодження нижніх кінцівок від периферії, потім йде до центральної нервової системи. Я думаю, ці основні рецепти треба мати на увазі. Що ще необхідно і що може зашкодити? От як я можна зігріватися? Я зосереджуся на алкоголі, тому що є багато порушень. Так, заборонили, але люди купують не в центрі. Люди приносять з собою, там, можуть десь пити в дворах, потім приходити. І як контролюєте ситуацію? Після 10-ї, коли я приїхав з Києва в неділю, їхав спеціально через Майдан, у нас була нарада оргкомітету, купа неадекватних зустрілей. Відповідно, ми посилили охорону, охорона там має чіткі інструкції. І якщо є такі випадки, зразу їх виводить і відправляє додому. Це також розцінюється як провокація? Як провокація і просто хуліганство, тому що ці люди вони роблять все підряд. Там... Анатолію, а що про це каже закон? Що про це каже закон? До речі, от дякую за таке запитання. Я взагалі вважаю, і юристи рекомендують, приходячи на такі мирні зібрання, в першу чергу. Ну, ми бачимо, що є дуже багато нарікань на роботу працівників правоохоронних органів. Тому не треба самим створювати передумови для, скажімо, їхньої роботи, так назвемо, в лапках. Тому, в першу чергу, треба обов'язково мати при собі документ, який посвідчує особу. Для чого це потрібно? Однією з підстав адміністративного затримання є відсутність документів, тобто необхідність встановити особу. Наявність документа вже в правоохоронців відбере цю зачіпку. Другий момент, і він дуже важливий, це якраз знаходження в стані алкогольного сп'яніння. Це також може бути однією з підстав для адміністративного затримання. І що потім інкримінують людині, яку затримали? В даному випадку можуть інкримінувати спектр, скажімо, правопорушень от навколо вживання спиртних напоїв, він дуже широкий. Починаючи від безпосереднього вживання спиртних напоїв в громадському місці, це саме просте. Потім під виглядом того, що людина в стані алкогольного сп'яніння, можна це трактувати як, знову ж таки, адміністративне правопорушення, є дрібне хуліганство. Стаття 173 адміністративного кодексу. Розумієте, коли затримують цю особу в стані алкогольного сп'яніння, проведуть їй медичне освідування на предмет цього стану, важко буде в суді доводити, що особа в стані алкогольного сп'яніння не вчиняла ніяких хуліганських дій. Навіть голосна розмова, крик – це можна таким чином трактувати. Тому однозначно я вважаю, що це, скажімо, є такою вжиття спиртних напоїв і взагалі знаходження в стані алкогольного сп'яніння на мирних зібраннях, воно тільки шкодить самим організаторам цієї акції. І ви знову, Анатолію, акцентуєте мирні зібрання. Ми говорили, мирний мітинг – це якщо учасники зібрання не мають зброї. Усі ми бачили кадри в новинах, на різних телеканалах, де молодий мужчина йде з вилами. Це розцінюється як зброя.
Ну, значить, в кримінальному кодексі і взагалі є в нас чітке визначення зброї. Є в нас вогнепальна зброя, є холодна зброя. Так, звичайно, вила трактувати як зброю її ніхто не буде. Але є ще один момент. Знову ж таки, все передбачити на законодавчому рівні неможливо. Почнемо з того, що ми знаємо правила перевезення пасажирів багажу. Заборонено в громадському транспорті знаходитися з колючими, ріжучими предметами. Правильно? З іншого, тобто, тому що можна нанести поранення навіть не уявним противникам, а своїм же товаришам. Це натовп, так, хтось штовхнув. Але питання навіть не в тому. Питання в тому, якщо ти йдеш на мирне зібрання, для чого тобі оці вила? Тобто, оці вила можуть послужити підставою для працівників правоохоронних органів застосування сили. Так, знову ж таки, є чітко передбачено підстави застосування сили. Але от наявність оцих вил, докажіть потім, не маючи ні відео, ні фотоматеріалів, що особа з вилами не замахнулася на працівника міліції. Або другий варіант, що він не замахнувся на когось, який проходив поруч. Працівник міліції скаже, я вжив заходів для захисту іншого громадянина. Тобто це для мене взагалі є таким... Це може трактуватися як і підготовка злочину? Незрозумілим, так. Наприклад, тут більше того, скажімо... Якщо люди йдуть не з вилами, вони йдуть в шлемах і зі щитами. Це вже ніби не до зброї має більше відношення, а до захисту. Але все ж таки, як це можуть трактувати ті, хто затримує? Почнемо з того, що, скажімо, така екіпіровка не заборонена. І ці речі також не відносяться чи до заборонених. Це намагання людей захистити себе. Чим викликано такі заходи? Я зараз це обговорювати не хочу, хоча всі прекрасно це розуміють. Ми знаємо, що багато потерпіло журналістів. Журналісти мають право носити при собі травматичні пістолети. Так? Якщо правоохоронці побачать у журналістів ці пістолети травматичні, так? Як відповідатимуть власники такого пістолету? Ну, взагалі, якщо журналіст офіційно отримав дозвіл на носіння, хоча зараз я травматичний пістолет, так, потрібен дозвіл. Якщо він має дозвіл відповідний, звичайно, що він не може бути притягнутий до відповідальності за це. Ну, взагалі, є і стаття... А якщо дозволу немає, якщо дитина, наприклад, поцупила цей пістолет в тата, щоб почуватися впевненіше, ми бачимо школярів, які також є в НАТО. Це, що стосується не вогнепальної зброї, це все відноситься до адміністративних правопорушень. Це, що відноситься до вогнепальної зброї, це є передбачено кримінальним кодексом незаконне там носіння, зберігання зброї, бойових припасів. Тобто, скажімо, в кожному конкретному випадку тут необхідно розбиратися, чому воно так? Що стосується дитини, значить, по-перше, є передбачений вік відповідальності за і адміністративні, і кримінальні злочини. Плюс в даному випадку також будуть притягнуті до адміністративної відповідальності батьки в зв'язку з неналежним вихованням дітей. Тобто є така передбачена норма Кодексом України про адміністративні правопорушення. І чи є такі закони, які лімітують час перебування учасників зібрання на мітингу, от саме знову ж таки, на площі? Я повернуся до статті 39 Конституції України. Вона є вичерпна. Тобто будь-які, скажімо, вільні трактування цієї статті не допускаються, не передбачено. Як їх мали би попередити, що вони мають покинути дану територію? Чи є випадки, коли дійсно можна вимагати, щоб звільнили площу? Почнемо з того, що припинити таке зібрання може тільки суд. Все. Якщо немає рішення суду про припинення такого зібрання, ніяке там свавілля начальника чи чиновника не може це зібрання припинити. Якщо це зробить суд, відповідно є форми реалізації судового рішення, яким чином це робиться, тоді покладається це на виконавчу службу, виконання цього рішення суду. Це в тому випадку, якщо, звичайно, буде рішення і воно не буде виконуватися.
тому що дається все рівно можливість добровільно виконати будь-яке судове рішення. Любомире, доки будете стояти на Майдані? Доки буде, доки треба. Ну, насправді ми зараз стоїмо безстроково, тобто у нас зараз є чіткі вимоги. І ясно, що від нас це не залежить до певної міри. Але отже, доки не виконують вимоги, чи можливі якісь компроміси? Ну, насправді, якби ми є залежними від наших політиків, від об'єднаної опозиції, яка зараз сформувала чіткі вимоги. Ми за ці вимоги тут стоїмо. Це є там відставка Кабміну, відставка уряду, ну і там в перспективі відставка імпічмент президенту. Але там з законодавчої точки зору, це дуже важко, тому що там треба 2/3. Що проголосувала Верховна Рада. Тобто, дивлячись зараз на ситуацію в парламенті, це нереально. Хіба що станеться щось там дуже супер, і вони домовляться. Тобто, але ми стоїмо за ці вимоги і будемо стояти, поки вони не домовляться. Або хоча б якісь такі, які не зрадять наші інтереси. Тому що якщо зараз опозиція повністю злиє це все, то скільки пройшло від помаранчево? 9 років. Знову чекати 9 років, поки люди знову. Тобто це занадто велика ціна. Це ще одне покоління. І, Анатолію, яка відповідальність організаторів зібрання? Яка відповідальність політиків, від яких все ж таки залежні? Організатори зібрання і ті люди, які мітингують. І яка відповідальність може бути кожного учасника? Значить, відповідальність в нас як передбачена і адміністративна, так і передбачена кримінальним кодексом в залежності від наслідків незаконності. Але ми говоримо тільки в тому, що відповідальність настає в тому випадку, якщо це зібрання є незаконним. Фактично, знову ж таки, такого поняття, як незаконне зібрання, буває, якщо воно, наприклад, проведено без попередження, так? В такому випадку організатор цього зібрання може нести адміністративну відповідальність. Ну, це є порушення стаття 185 зі значком 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Порушення встановленого порядку організації або проведення зборів, мітингів, вуличних походів і демонстрацій. Тобто єдиним порушенням, яке тут може бути, це не повідомлення органів виконавчої влади чи місцевого самоврядування про проведення такого заходу. З іншої сторони, я розумію Любомира і розумію те, що організатор не може нести відповідальності за чиїсь дії неадекватні, чи як ми їх назвемо. Тобто, якщо не можна проконтролювати всіх учасників, із юридичної, в тому числі і провокатори. З юридичної точки зору покласти відповідальність на цього організатора дуже важко, тому що треба довести, що в цьому є його вина. Наприклад, коли ми починали Євромайдан, ми подавали заявку. Заявка йшла приватної фізичної особи. Тобто, за логікою виходить, що все, що стається, може, відповідальність лягає на цю особу, від якої йшла заявка. Тобто, чи готова ця особа відповідати за все? Якийсь хуліган там, кинув когось цеглою і втік, то напишуть заяву на організатора. Відповідно, якби це логічно, але це несправедливо. Я тут хочу трошки, з однієї сторони я погоджуюся з Любомиром, з іншої сторони, в нас що адміністративний кодекс, що кримінальний кодекс не має відповідальності, скажімо, такої солідарної. Тобто повинна бути відповідальність персональна, конкретної особи. Тобто я вважаю, що спочатку треба, якщо кинув камінь, вже так будемо казати, як воно є, встановити цю особу, засобів для цього є достатньо, і встановити, чому вона кинула цей камінь. І якщо організатор не давав такої команди, значить він не повинен за це нести відповідальність. Але, Анатолію, це був натовп, і інколи неможливо встановити, хто кинув камінь. Ми вже тільки бачимо наслідки, розбиті голови, так? Якщо дитині, якщо це взагалі мирне населення, десь жбурнули камінь, розбили вікно, розбили дитині голову. Хто за це відповість? В даному випадку, якщо не буде встановлено, хто за це відповідає, відповідальність повинна нести держава, тому що вона нам гарантує наші права і свободи. Або правоохоронні органи, ми платимо податки, вони повинні встановити. Це вже, скажімо, їхня робота – встановити, хто це зробив. Яким чином? Є багато методів. Інша ситуація. Біг натовп.
ювелірна крамниця, ну, наприклад, так? Запам'ятали саме ту особу, яку штовхнули, яка розбила вітрину. Як довести, що вона невинна, що її штовхнули? Ну, почнемо з того, що вона бігла не сама. Хтось біг поряд з нею. Знову ж таки, це механізм вже встановлення цих обставин, скажімо, він залежить тільки від кваліфікованості, від бажання тієї особи, хто буде розслідувати цю справу, встановити винну особу. Як встановити винну особу, якщо обличчя в людей закриті, наприклад, замотані шарфіки? Та й загалом, навіть якщо відкриті обличчя, якщо це натовп, тим більше не керований, у людей чомусь Світлану завжди подібні обличчя. І не раз читала навіть в літературі про те, як важко міліціонерам встановити особу, тому що люди стають подібні один на одного. Ну, це і є колективне безсвідоме, коли кожна індивідуальність людини, вона якби стирається. Люди в натовпі перетворюються на єдине ціле. Тобто там збираються ж різні люди, як я вже казала. І всі ці люди, вони заражаються, вони навіюються один від одного. І там якісь думки стають спільні, вони відчувають один одного. Тому що в натовпі людина стоїть одна коло одної. І вона якби відчуває напруження. І відчуває емоційні заряди. І ці заряди, вони передаються кожній людині. І ще дуже цікава особливість є в тому, що досить часто в такі сукупчення великих людей приходять люди, скажімо, з садистичними нахилами. Тобто не завжди на майдани приходять, ну, тобто на зібрання людей добровільні, приходять, скажімо, адекватні люди. Туди притягуються такі люди, яким хочеться дійсно спровокувати бійку. Вони самі так, притягуються, вони, чи їх хтось залучає з метою провокації? Такі люди, якщо натовп, скажімо, організований, тоді цих людей туди, як би приводять. Тобто в них є чітко встановлене завдання. Але от де той момент, коли натовп організований, стає некерованою масою? От як його зловити, як попередити той момент, щоб не допустити руйнування, загибелі людей? Ну, скажімо так, ще Гюстав Лебон в 19 столітті, вивчаючи психологію мас, він казав, що натовпом керувати неможливо. Керувати натовпом може лише та людина, яка буде відчувати це все, яка продумує це все і яка буде давати чіткі вказівки. Тому що натовп, він буде слухатись когось одного. І якщо в цей момент, наприклад, хтось інший, наприклад, назвемо його провокатор, кине, посіє сумнів, то натовп може ж так же само відвернутися від, скажімо, того лідера і піти за іншим, який поведе зовсім в інший бік. Це дуже складна ситуація, і тут людям, які організовують натовпи, потрібно дуже віддавати собі, контролювати свої емоції і ставити дуже чітко завдання, розставляти чіткі пріоритети. Наприклад, що потрібно, яку мету ми маємо досягнути. Тому що він в будь-який момент може вийти за межі, і його ніхто не зможе зупинити. Це руйнівна сила. Коли вже натовп кудись прямує стрімко, опинитися у ньому досить небезпечно, є певні правила поводження у натовпі. Давайте подивимося. Часто натовп і паніка стають небезпечнішими того лиха, яке їх створило. Перше правило. Якщо ви бачите чималу групу емоційних людей, особливо якщо вони не тверезі, обійдіть їх. Якщо це неможливо, ні в якому разі не йдіть проти натовпу. Якщо натовп захопив вас, не чиніть йому опору. Глибоко вдихніть, зігніть руки в ліктях, підійміть їх, щоб захистити грудну клітку. Не тримайте руки в кишенях, не чіпляйтесь ні за що руками, їх можуть зламати. Ліпше викиньте сумку чи парасольку, ви можете зачепитися ними за щось. Якщо є можливість, защепніть одяг. Високі підбори можуть коштувати вам життя, так само, як і розв'язані шнурівки. Якщо у вас щось впало, ні в якому разі не намагайтеся підійняти. Життя дорожче. Найнебезпечніше бути затиснутим і затоптаним. Не наближайтеся до вітрин, стін, скляних дверей, перил та гострих кутів, до яких вас можуть притиснути і розчавити. Тут кожен думає про особистий порятунок, не помічає тих, хто поряд. Часто люди пориваються вперед, до виходу. Не напирайте на тих, хто йде попереду. Бажання пришвидшити рух закінчиться затором. Найбільша давка буває в дверях перед сценою біля арени. Тому при вході у будь-яке приміщення зверніть увагу на запасні та аварійні виходи і подумайте, як до них дістатися.
Головне завдання у натовпі – не впасти. Якщо вас збили з ніг і ви впали на землю, спробуйте згорнутися клубком і захистити голову руками, прикриваючи потилицю. При будь-якій можливості треба спробувати встати. Отже, панове, якщо вже сталася така ситуація, якщо вже людина лежить на підлозі чи на землі, як тоді діяти, як відтягнути її з натовпу і, власне, куди викликати швидку допомогу, куди мала би під'їхати екстрена медична допомога? Це питання мені чи Сергію? Це до вас, Романе Мар'яновичу. Ну, ми от тільки що подивилися цей фільм, дійсно бачимо, ситуація може бути просто неконтрольованою. Пані Світлана сказала, каже, ті випадки можуть мати дуже такий сумний сценарій. Це дійсно правда. І вони є по фактах, знаєте, і на стадіонах бувають, і от в Білорусі події були, інші події, коли дійсно от натовп людей. Дійсно, люди знаходяться в стані афекту, і кожен спрацьовує інстинкт самозбереження. Тоді він не думає про ближнього. Ми зараз можемо тут всіх хоч дискутувати, що треба подивитися, бути уважним, але дійсно, деколи натовп може змітати всіх і вся. Що треба діяти, як треба діяти? Звичайно, якщо людина впала, це ситуація дуже важка. Хтось знаходиться такий, можливо, у кого спрацює інстинкт допомогти ближньому, який може його підняти. А інколи от мама може навіть дитину забути в паніці. Може, так, так. Ми от зараз проробляємо сценарій, скажімо, забезпечення, медичного забезпечення, ну, не передбачаючи такого фіналу драматичного, який в цьому фільмі, нашому територіальному майдані. Я повинен сказати, що у нас зараз є швидка допомога, карета, яка знаходиться неподалі, буквально вашої телерадіокомпанії, там йдуть чітко видно. От. І там є бригади, які мають відповідне обладнання, оснащення для того, щоб діяти в першу чергу про те, що ми казали про охолодження. Там є термопокривала, там є фольга, там є методи зігрівання, інші. І також вони адаптовані до того, що може бути так званий синдром тривалого стиснення. От, вибачайте, тривалого стиснення за рахунок цієї здавлення. От. Ну і відповідно якісь там травми, на жаль, вони були в Києві і хочеться, щоб не було їх в Тернополі. От. І я думаю, що тут в цьому плані має бути чітка взаємодія трьох наших служб. 103, 101. Сергій, який коло нас, і служби системи охорони здоров'я, повинні забезпечити медикам доїзд, добратися до тих потерпілих. Якщо ви пам'ятаєте той сюжет, як їхали швидкі допомоги в Києві, все-таки дорогу давали, правда ж? Дорогу давали. Тобто і з одного боку барикади, з іншого розуміли, що людині стає зле. І, звичайно, що лікар сам не може піти в епіцентр подій, він має мати допомогу. Він має, в першу чергу, теж думати про свою безпеку. Тому, ще раз кажу, має бути чітка взаємодія, допомога від допоміжних служб. І, власне, куди мала би під'їхати ця допомога, так, щоб можна було би людину... Ну, звичайно, максимально наближено до цього потерпіло. Але ж ми розуміємо, що тут натовп є. Ми ж бачимо, це чисто фізичний фактор. Ми бачимо, скільки машина дійсно, може поїхати. Бо, лікарі мають через працювати в безпечних люди. Умовах. Так, без сумніву. В них перше цього спрацьовує безальтернативно особиста безпека. Далі безпека потерпілого і оточуючих. Ми говоримо не лише про Тернопіль. Наші ж мітингарі виїжджають і до Києва також, так, в інші міста. І, Сергію, як керувати натовпом, якщо це можливо, як можна зупинити паніку? Тут, напевно, також вже потрібний хороший оратор. Ну так, це більш питання, звичайно, до органів внутрішніх справ. Це їхній прямий обов'язок забезпечувати громадський порядок. Що власне, вони це і роблять, тому і немає представників студії. Так, да. Що стосується нас, ми діємо виключно для ліквідації наслідків надзвичайних подій, надзвичайних ситуацій. Тобто в нас є відпрацьовані алгоритми дій на різноманітні надзвичайні ситуації різного характеру, як природнього, так і техногенного характеру, які можуть виникнути внаслідок вже дії натовпу. Піднімаються відповідні сили та засоби, робиться все, щоб мінімізувати наслідки цих подій в такому плані. Власне, інформація про наслідки цих подій, вона може зупинити людей, як на вашу думку? Ну, так, я думаю, що це, якщо вчасно оголосити, що сталося там, то от така ситуація, от там от такі наслідки, я думаю, що люди задумаються над тим, що вони роблять, і вчасно зупиняться. Якщо проаналізувати історію, так, дуже багато є історичних фактів, підтверджуючих, що саме велика кількість людей суто гине в натовпі під час паніки. Це було під час коронації Ніколая II в Росії, що воно це. Це була пожежа в церкві, відомо дуже, що згоріли буквально за якісь там пару секунд всі і люди, і тварини. І, скажімо, в московському клубі. Так, в московському клубі, розумієте? І, скажімо так, людський фактор такий, що це безпечність. Зі мною цього не станеться, і я захищений. І тоді, коли людина опиняється в таких умовах, в першу чергу спрацьовує інстинкт
самозбереження. І людина, вона не думає ні про що. Вона піддається паніці, а паніка провокує те, що людина починає тікати. І там неважливо, впав, не впав, де руки, де сумки, там же нічого не важливо. Це йде просто неконтрольована людська маса. І ще не дай Боже, якщо якийсь провокатор в цій масі щось викрикнув, чи десь кинули якийсь там, скажімо, чи починається пожежа, чи якийсь вистріл, ну, любе, що може спровокувати оцю масу. Як покинути цей натовп? Як от можна від нього відпочкуватися, якщо це маса і вона несе? Чи можна якось цю масу некеровану розділити на кілька потоків, можливо, тоді все припиниться? Паніку зупинити нереально, тим більше людську. Хіба що? Якщо йде підготовка, це головне. Якщо людина... Можливо, показати людям, що їм загрожує щось... більш вагоме, більш серйозне, ніж те, чого вони бояться і від чого вони втікають. Ну, перше, це наша культура є, про те, що ми вже говорили. Культура проведення зібрань, культура спілкування і культура поводження. Якщо б у нас реально оця культура була, у нас би, можливо, було менше всяких небезпечних ситуацій. Що дає ця культура? Ця культура дає те, що люди, вони дають собі, тобто вони свідомо йдуть на ці всі мітинги, і вони знають, що є певні правила, які неможливо порушити. Правильно? Навіть ті правила безпеки. І знаючи, що може бути різне, намагатися триматися просто спокійно, виважено, не вступати, скажімо, якісь там чи бійки, чи реагувати якось бурно на якісь слова від когось. Ну, тобто вести себе просто спокійно і культурно, тому що треба пам'ятати, що ми сюди прийшли не для того, щоб вирішувати криком і якимось погрозами, правильно? Ми сюди прийшли для того, щоб підтримати і висловити свою думку. З іншої сторони, що можна бачити? Можна бачити, що дуже великі кількості людей, вони, по-перше, всі різні. І, ну, знову ж таки, що я казала, що не всі люди приходять з якоюсь певною метою. Всі приходять своїми якимись, скажімо, цілями, які хочуть щось для себе особисто. Хтось хоче покричати, хтось приходить в стані алкогольного сп'яніння для того, бо, ну, можливо, йому хочеться створити якийсь конфлікт, конфліктну ситуацію. І тому натовп, якщо він вже дуже щільний, скажімо, ну, на мою думку, повезе тим, хто знаходиться з краю натовпу. Якщо людина знаходиться всередині натовпу, ну, на мою думку... Але тих, хто з краю, їх можуть розчавити. Якщо вони забилися якщо... в кут, скута важче скута, вибратися. Ні. Їм потрібно зразу десь відсіюватися. Якщо починається якась небезпечна ситуація, ті люди, які з краю, в них ще є шанс, що вони просто зможуть якось втікти. Ну, залежно від того, в якій зоні знаходяться. Так, в якій зоні. Якщо вони зажаті, звичайно, то важко. Все. Але я вам повинен сказати, пані Світлана, ви говорили і про юридичну складову. Але тут виходить палка в двох кінцях. Спочатку ми кажемо, маємо бути культурні, нормально сприймати все. Але якщо цей оратор виступає, знаєте, в кожного свої мізки є. І фактично деколи оратори... Давайте запитаємо в Любомира, що би він сказав натовпу, щоб зупинити паніку. І на ваш погляд, Любомире, чи правильним, чи виправданим, якщо вже є паніка, якщо вже натовп несе, і це кількатисячний натовп, і вже є жертви, чи правильно буде використання спецзасобів правоохоронцями, на ваш погляд? Ну, в першу чергу, якщо натовп зірвався, і він почав робити щось, що не планували організатори, то треба вичислити, хто зірвав цей натовп. Ну, тобто, не може натовп сам по собі зірватися. Якщо всі стояли перед сценою і слухали виступи з промовців, то а тут взяли і побігли там блокувати адміністрацію. Ну, коли вже натовп несе, то я думаю, що люди не будуть думати про те, як вирахувати того, з кого все почалося. Тут є два варіанти. Тобто всі організатори там беруть швидко рупори і вибігають вперед, і всіх зупиняють. Там стоп, там куди ви, починають доносити до людей. Другий варіант – це зразу підключаємо правоохоронні органи, які нам допомагають його зупинити. Далі ми вичисляємо, хто це зробив, і його виводимо. Ну, тобто, по-іншому, це ніяк. Пані Валентина, дозвольте, я добавлю. Я не закінчу ту думку, але я скажу, що, в принципі, ми маємо живий приклад Києва, маємо свіжі дані. Це тільки що ставалося. Пам'ятаєте, коли стояв Порошенко на тому грейдері, так же, коли ви вираховували тих самих, і сьогодні я бачив ще вранці перед тим іти на роботу, як там було дійсно ті провокати. Спочатку вони йшли по одній стороні барикади, а потім тихесенько там стало вже коло тих самих працівників органів внутрішніх справ. Але вони вичисляються. Кінець кінців, у нас є всюди відеокамери, це вже досягнення 21-го століття, яке теж дозволяє можливість вичислити того чи іншого провокатора. Але тут треба дивитися такий нюанс, що в натовпі завжди є люди радикально настроєні.
Тобто, якщо є от двоє провокаторів, які заведуть оцих радикально настроєних, то вже оцих більша кількість радикально настроєних, вони вже ти вже не розрізниш, хто провокатор. І це сталося на Банковій. Тобто було троє хлопців, там ті, що перебігали, які почали весь цей штурм з тим бульдозером і так далі. Але в перших лавах йшли не провокатори, в перших лавах просто йшли супер радикально настроєні люди з ланцюгами, там, з цеглою, з бруківкою, які хотіли битися. Тобто завдання провокаторів було розкочегарити, зробити обстановку дуже жаркою і все, їхню вони роботу виконали. Люди хочуть битися, тим більше, якщо вони хочуть побити беркутівців. Це вже розцінюється, напевно, як підготовка до чого. Так, звичайно. Значить, фактично, якщо викласти так обставини таким чином, як і ви їх викладаєте, заготівля оцих засобів, це вже є, скажімо, готування до злочину. Тому що будь-які насильницькі дії, вони відносяться до категорії кримінальних злочинів. В залежності від того, на кого будуть ці посягання, тоді можна кваліфікувати ці дії. Тобто, якщо ці дії будуть спрямовані на працівників правоохоронних органів, значить, тоді, відповідно, це буде готування, чи замах, завдання тілесних ушкоджень працівникові правоохоронного органу при виконанні ним службових обов'язків. А якщо журналісту, який виконує свої обов'язки? Якщо журналісту, який буде виконувати обов'язки, значить, це буде тоді стаття 171 Кримінального кодексу України, яка встановлює відповідальність за перешкоджання діяльності журналіста. Ну, знову ж таки, журналіст чи правоохоронець необхідно буде довести, що ця особа це усвідомлювала. В іншому випадку це буде частина 4, якщо я не помиляюся, статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство з використанням зброї або спеціально пристосованих засобів. Тому, скажімо, я вважаю, що от всі оці дії, і вони повинні пресікатися самими учасниками цих мирних зібрань. І, до речі, от, Валя, з вашого дозволу, я би хотів запитати Любомира, чи в них організовано, от, скажімо, якісь напрацьовані моделі поведінки, коли появляється провокатор, чи є спеціально призначені люди, чи як їх там назвати, хто би міг контролювати поведінку. Тому що ви розумієте, що в кінці кінців зроблять винним в цьому організатор. Ми розробили такі маленькі агітки, де пише повністю по пунктах, як поводити себе в натовпі і як поводити себе при тому, коли є провокатори. Також ми зробили загальний виряд, що треба мати з собою на Майдані, і окремо, що треба брати з собою до Києва. Тобто цей пакет ми роздаємо всім, хто їде в Київ, і роздаємо тут, в Тернополі. На місцях співпрацюєте з правоохоронцями? Чи так, я просто почула те, що я хотіла почути? Ми співпрацюємо, і наша міліція казала, що таких гарних маршів організованих вони не бачили ще відколи в Тернополі. Тобто, в принципі, там нам можуть закидати, що як це так, це ж революція, там треба все бити. Але з другого боку, це неправильно. Тобто ми маємо поводитися в рамках законодавства, і це є мирний протест, підкреслюю, мирний. І тільки вигідно людям, там владі вигідно, тільки спровокувати, щоб це було не в рамках закону. Тоді всіх посадять, будуть на кожного заяви, і завтра вже не буде кому організовувати. Тобто, така ситуація. Але в Києві все було трохи по-іншому. Романе Мар'яновичу, хочу запитати у вас, як би правильно мала поводитися людина, яку б'ють кійками? Треба втікати, треба стояти і боронити голову руками, чи падати і приймати позу ембріона? Коли менше буде ушкоджень? Ой, немає рецепту. Ви знаєте, я от слухаю ваше питання і перед очима стоять ті події, колеги. Пам'ятаєте, що і тікали, доганяли, били, і згиналися. Ну, звичайно, що ховати голову. У найбільш важливий орган, бо там знаходиться мозок. І що отримують, які травми? От ми дивилися постійно в телеканалі. Перебиті ноги. І, на жаль, що буває гірше, що травми черепно-мозкові. Пам'ятаєте, що були декілька потерпілих, яким оперативні втручання проводили? Тому що були вдалені переломи. Це дуже серйозно. Удар кійком, черепна коробка, у нас немає безмежної там міцності, самі розумієте. Звичайно, що якщо можна втікти, то можна втікти. От, якщо можна від того умовно це втікти, як ті беркутиці бігали по кварталах.
до вулиці Інститутської. Але по суті, звичайно, в першу чергу треба десь зігнутися і щадити голову. Щадити голову. Я, знаєте, ви це говорите, я думаю, що подібного сценарію у нас не буде. В Тернополі я більш ніж переконаний. Тут все монолітно, все збалансовано. Але наші мінтингарі є і в Києві. Є і в Києві. У нас в Тернополі, я завершив, Любомир сказав, я перед тим, як ти до вас на студію, поцікавився у наших працівників швидкої, оскільки ви знаєте, що моя кафедра знаходиться там, на базі Репіна 11. Вони сказали, що буквально тільки за тих три дні, останні, оце я зібрав дані ці, там, по-моєму, декілька людей були випивши, але вони прийшли на Майдан, тобто вони не пили, звичайно, що там на місці. Ну, на щастя, ніяких викликів не було. Навіть комусь би зле стало, ми сказали, що нічого такого не було. Хоча швидка, колодобово тут чергує. А рецепт відносно Києва, я ще раз кажу, дай Боже, щоб того не потворилося. Мені, знаєте, дивитися було боляче, тому що я більше 20 років працював в реанімації, де я бачив сотні смертей, покалічених, і все одно страшно дивитися, коли б'ють дітей. Це дійсно жахіття. Ви знаєте, наскільки обурило це до глибини душі. І люди боялись звертатися до лікарень. Анатолію, от куди звертатися потерпілим, якщо не в лікарню? І куди звертатися з заявами, якщо дійсно люди отримали каліцтво? Власне, хто відповість за ті каліцтва, які отримали студентки? Я думаю, що я нічого нового не скажу. Однозначно, так, це в першу чергу потрібно звертатися за медичною допомогою. При, скажімо, існуванні теперішніх інструкцій і тому подібне, якщо є підозра, ну, є такий термін кримінальна травма, якщо лікар бачить, що це травма пов'язана з неправомірними діями, він зобов'язаний повідомити правоохоронні органи про вказану подію. Відповідно до існуючого тепер кримінально-процесуального кодексу, в кожному такому випадку ці дані вносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань і починається з цього приводу досудове розслідування. Тому однозначно я вважаю, що ні один випадок протиправної поведінки будь-якої зі сторін не повинен залишатися безнаказаним. Однозначно. Як самі потерпілі повинні, скажімо, звертатися за захистом своїх прав, так і ті особи, які стали очевидцями, вони повинні допомагати правоохоронним органам в тому, щоб розслідувати оці випадки. От повернемося до вашого запитання про ювелірний магазин. Розумієте, ну не може бути одна особа. Хтось її штовхнув, хтось був поряд, все рівно хтось щось бачив. Тим більше, як пан Роман сказав, зараз всюди камери і тому подібне. Тільки необхідно бажання для Але того... Але ще треба знайти тих людей, які бачили. Ну, ви розумієте, приходять на мітинг люди, ну, я думаю, Любомир зі мною погодиться, не приходять звідкись, невідомо звідки. Більш-менш можна встановити ці контакти, зв'язки і тому подібне. Так, це важка, кропітка робота, але вона реальна, її можна виконати, можна це встановити. І ще одне я би от, що хотів, на чому наголосити. Те, що відповідальність в нас, ну, бачили ми оці події. Ми не знаємо, хтось віддавав наказ там бити людей, не віддавав, це нам невідомо. Але в будь-якому випадку це є порушення конституційних прав. Тобто ці особи, які це вчинили, вони вчинили кримінальний злочин. По-перше. По-друге, навіть якщо був відданий такий наказ, Кримінальний кодекс чітко передбачає, що виконання завідомо незаконного наказу тягне за собою кримінальну відповідальність. У вас було питання перед програмою, а якщо людина відмовилася? Якщо людина відмовилася виконувати завідомо злочинний незаконний наказ, вона не несе кримінальної відповідальності за цю відмову. А чи втратить вона роботу, якщо вона відмовилася виконувати наказ, і якщо хтось, наприклад, із солідарності з народом відмовився взагалі виходити на роботу і виконувати свої обов'язки? Справа в тому, що я думаю, що чи втратить вона роботу, чи не втратить, це залежить від її керівництва, але в будь-якому випадку з позиції Конституції, наших законів, не може їй бути поставлено в вину і не може бути підставою звільнення її з роботи якраз відмова виконати явно злочинний наказ. Тобто, я вважаю, що тут, і якщо навіть таке сталося, ця людина не повинна сидіти і скажімо, ніхто, цим погоджуватися. І ніхто не знайшовся з того беку, то в ту ніч, який би не виконав той наказ.
Питання риторичне, правда? Правильно, риторичне. І знову ж таки, от, оцінюючи ті події, які там сталися, от мене дивує, чому, знову ж таки, Беркут в масках, в касках, ніби захищалися. З іншої сторони, я би закликав, скажімо, керівників наших правоохоронних органів, щоб була ідентифікація цих осіб. Передбачено ж бейджики, ну, так, там, з прізвищами так. І так далі, тому подібне. Тому що навіть допускаємо, зараз хтось звернеться з постраждалих. Мені нанесли удар, прошу притягнути до відповідальності. По цій відеозапису, по цьому, встановити конкретну особу. Вони всі в камуфльованій формі, всі в масках. Ну, будемо реально... знаєте, що хочуть люди? І я хочу того ж самого. Я думаю, ви погодитесь, щоб цей кадр був, де він в масці б'є ту дитину. І потім його фотографія, чи його вид, коли він зняв ту маску, щоб видно, оця людина була. Хотілося б таке, щоб суд доказав, тому що вся Україна чекає на це. Ви погоджуєтеся зі мною чи ні? Розумієте, якщо тут... особу буде встановлено, яка відповідальність? Якщо особу буде встановлено, ну, почнемо з того, що всі розслідування, які стосуються дій працівників правоохоронних органів, на даний момент це компетенція прокуратури, органів прокуратури. Я думаю, якщо цю особу буде встановлено, по великому рахунку, при великому бажанні її можна встановити. І треба встановити. І я думаю, що вона навіть показово буде, понесе покарання, передбачене законом. Зараз тут не готовий говорити, яке саме. І, панове, залишається останнє вже питання. На сьогодні, як мені називати кількість жертв і руйнацій? От ваші поради тим людям, хто зараз збирає речі до Києва, тим людям, які ще залишаються на вулицях, на майданах, у різних містах України. Немає, да, питання, так розумію. Ну, в першу чергу, це, як ми вже говорили тут неодноразово, це не панікувати в будь-якій ситуації, в будь-якому випадку. Тверезо думати, тверезо мислити, в голові тримати чіткий план дій, що я маю робити, і не попадати в якісь такі суперечливі ситуації, старатися їх оминати. Це моя така порада. Ну, головне, наприклад, якщо опинившись вже в натовпі, ну, намагатися якось зайняти безпечну якусь відстань, не лізти всередину. Головне, не лізти всередину і завжди пам'ятати про те, що має бути якась безпека, і дбати самому про свою безпеку, тому що в натовпі ніхто про вашу безпеку дбати не буде. Люба, Мира. Ми коли привезли групу до Києва в неділю, то якраз ми мали на практиці можливість керувати, да, своїм маленьким натовпом, великому натовпі. От це те, що сказала колега по тому, що треба займати дуже гарну позицію. От коли всі йдуть всередині, краще стати збоку, подивитися, куди рухається там на тротуарі, подивитися, що відбувається. Тому що при такій кількості, як було тоді, ну, тобто для мене це було перший раз. Це я побачив 500 000 людей, коли на кілька кілометрів росіяна колона. Люди йдуть і переважно більше навіть не знають, куди. Вони просто йдуть як течія, як річка. От, і коли ти внесеш. Отже, у великому натовпі має хтось керувати невеличким натовпом. Мають бути малі організовані групи. Отоді буде все добре. Якщо немає цих малих груп, тоді буде. І найголовніше – це здоров'я, яке зберегти. Без сумніву. І останнє скажу, напевно, все-таки. Всі люди знають, ті, які вийшли на мітинги, які поїхали в Київ, які тут стоять, мерзнуть, вони пішли за ідею. Я думаю, Господь Бог їх збереже в цій ситуації. Анатолій? Ну, і від мене таке прохання, порада. Всі знають, що таке добре, що таке погано. Досягаючи своєї мети, діяти тільки в рамках закону. Не бути знаряддям в чиїхось руках, скажімо так, і усвідомлювати, до яких дій вас спонукають. Це моє і прохання. І всупереч твердженню, що найкращий захист – це напад. Ми мирні люди, сподіваємось, що і надалі будемо жити спокійно. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі.